Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 215, і завдання у нас наступне. У Іванки є хомячок Хомка. За місяць він з'їдає на 24 гривні корму для хомяків, на 14 гривень моркви та на 10 гривень соняшникових зерен. Скільки щомісяця витрачають батьки Іванки на утримання хомячка? Ну, давайте запишемо всі витрати, які робить сім'я, батьки Іванки. І так запишемо 24 гривні – це корм для хомячків, плюс 14 гривень – це морква, і 10 плюс 10 гривень – це соняшникові зерна. Ну, більше витрат тут не зафіксовано. Зробимо, знайдемо суму цих чисел. 24 плюс 14 – це 38 плюс 10. 38 плюс 10 – 48 гривень. Це всього, всі витрати батьків Іванки на утримання хомячка. Тобто запишемо відповідь. 48 гривень. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.